Будь ласка, починаємо вже наш урок. Зараз у нас з вами математика. Будь ласка, Матвій, Єгор, Радіон, камери ми вмикаємо. Так, ми продовжуємо працювати з вами над розділом одиниці вимірювання площі. Ми розв'язуємо з вами задачі, ми розв'язуємо з вами приклади, ми готуємося з вами до діагностувальної роботи, будь ласка, яка у нас буде з вами завтра, тобто підсумкова діагностувальна робота за перший семестр, так, що буде в себе включати, і тобто все те, що ми з вами вивчали протягом цього семестру, так, і багатоцифрові числа, і множення, і ділення трицифрового на одноцифрове, і на двоцифрове число. Також це будуть, будь ласка, і дроби, це також будуть. Що ти носиш це стуло, скажи, не пойму, чим вони відрізняються одне від одного? Класно. Так, добре, отже, готуємося до написання діагностувальної роботи, але, як завжди, починаємо наш урок із, будь ласка, вже налаштування, так, і, звичайно, із усного рахуночку. Будь ласка, давайте зараз з вами трішечки порахуємо та виконаємо невеличке таке завданнячко. 10 помножити на 18? 180. 180. Пригадуємо множення на 10, 100 і 1000. Якщо ми множимо на 10, то ми до числа додаємо скільки нулів? Один. Якщо множимо на 100, скільки нулів? Два. Якщо множимо на 1000? Три. Отже, 840 поділити на 4. Будь ласка, Єгор Попруга. Так, Єгор десь зник. Будь ласка, 800 поділити на 4. 8 на 4. Рінат Перещинський, будь ласка. 32. Взагалі всього буде 210. А як може бути 8 поділити на 4, 32? Рінатик, щось переплутав. Буде 2, 4 на 4, 1 і 0, буде молодець, ти вже сказав 210. 655 поділити на 5, Щербик. 6 поділити на 5, це 1. Так. І... 6 мінус 5, 1 і 15 знос, 5, 15 на 5. 3, 5 на 5, 1. Скільки буде? 131. 131. Добре, відкриваємо наші зошитки, записуємо. 19 грудня, класна робота. І прописуємо, будь ласка, останнє число, над яким ми з вами сьогодні працювали, це 131. Записуємо. Вони самостійно записали. Так, сьогодні на уроці ми працюємо зі сторінкою 122-123, тому, будь ласка, відкриваємо сторіночку 122 і дивимося на перше завданнячко, де ми з вами будемо знаходити дріб від іменованого числа. Так? Отже, нам потрібно знайти дріб від 1 метра. 1 метр – це скільки сантиметрів? 100. Отже, 3 четвертих нам потрібно знайти від 100. Як ми записуємо вираз? Будь ласка, 100 поділити на 4 і помножити на 3. Записуємо. Ну, пишемо завдання. Ну, вирази завдання, як запишете? Отже, ми записуємо повністю 3 четвертих від 1 метра дорівнює 100 поділити на 4 і помножити на 3. Будь ласка, 100 поділити на 4? 25 помножити на 3, Андрюша, приємного апетиту. 75. Давід молодець, це буде 75 сантиметрів. Діма, ти чув, як Яна Сергіївна сказала, де ти записав 75 сантиметрів?
Ви пишете 3 четверти від 1 метра дорівнює і далі пишете вираз, все в один рядочок. Ну ви як перший раз записуєте. Так, 2 п'ятих від 1 дециметра. 1 дециметр, Льоша, скільки це? 10 сантиметрів. Який вираз ми з тобою записуємо? 10 поділити на 5 і помножити на 2, Льоша. Це дорівнює 4 сантиметри. Дві п'ятих від 1 дециметра в квадраті. 1 дециметр в квадраті – це скільки? 10 сантиметрів. Ні. Ні. Це буде 100. Це буде 100, тобто 10 нам потрібно помножити на 10. Це треба 100 помножити, поділити 100 сантиметрів в квадраті, поділити на 5 і помножити на 2. Тому що ми 1 сантиметр в квадраті, що нас, значить, ми перетворюємо його в сантиметри квадратні. Так і записуємо. Ну, 10 сантиметрів в квадраті – це буде скільки? 100, правильно? Так, отже, 10 поділити на 5 – це скільки буде? 2. Ну, що поділити на 5? Метрів в квадраті. 5. Далі, 3 четвертих від 1 метра в квадраті. Дай мені книжку. 1 метр в квадраті – це скільки? 1 метр в квадраті. Це в дециметрах нам потрібно сказати. Скільки це буде? 100. Це буде 100 дециметрів квадратних, а тут сантиметри. Ну, взагалі в сантиметрах, так. Це буде 100 сантиметрів квадратних, поділити на 4, помножити на 3. А то я сказала дециметри. Що поділити 4 буде 25 на 3, то так, тільки 85 сантиметрів у квадраті. 1 ар, скільки це, будь ласка? 1 ар – це 1000 метрів. 10. Ні. 10. 1 ар – це 100 метрів у квадраті. Поділити на 5 і помножити на 2. Скільки 100 поділити на 5? 20. 20 помножити на 2? 40. Це 40 сантиметрів у квадраті. Є? Є. Так. Так, будь ласка. Отже, крокуємо з вами далі. Далі у нас з вами завданнячко. Будь ласка, подивилися. Завданнячко 708. Подивіться, будь ласка, це завданнячко усне. Для знаходження площі невеличких фігур, які не є прямокутними, застосовують палетку, прозору пластичну або папір. Так? Навіщо? Яка поділена квадратиками зі стороною 1 сантиметр або 1 міліметр. Тобто це, якщо невеличкі якісь фігурки, які, на яких потрібно визначити що? Площу, так? І які не є прямокутної форми. На малюнку палетки, ну отже, ось бачимо, ось це перед нами палетка. Палетка у вигляді клітинок, правильно? Які ми беремо за 1 сантиметр або 1 сантиметр або 1 міліметр. Ми, наприклад, накладаємо на цю палетку листочок дерева і будемо, ну, в нашому підручнику це є. І давайте порахуємо, скільки квадратних сантиметрів, у скільки квадратних сантиметрів вклалися всередині цього листочка. Тобто, скільки квадратиків займає наш листочок. Порахуйте. Ну, от дивіться, по довжині. Дивіться, от якщо дивитися, повних квадратних сантиметрів скільки? Повних квадратних сантиметрів скільки? Ну, якщо рахувати. 1, 2, 3. Повні квадратні сантиметрики, бачите? 3.
І трішечки він заходить ось внизу, тобто повні, там, де багато заходить, так у нас? Три повних квадратних сантиметра. Неповних квадратних сантиметрів скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, так? Ну, це, ну чому 13? Тут написано 5, так? Ой, 10. 10 – це у нас 5 неповних, це 5 повних. Що означає повних? Це коли, дивіться, ну от ми беремо листочок, так? І коли ми малюємо на ньому зображення, то ми ж не всі клітиночки зафарбовуємо, правильно? А ми зафарбовуємо якусь частинку цих клітиночок. От так само у нас з нашим листочком. У нас питання конкретне. Скільки повних квадратних сантиметрів має в собі наш листочок? Подивіться, що в довжину повних квадратних сантиметрів 3, що в ширину повних квадратних сантиметрів 3. Що це означає? Що більша його частина лежить у трьох клітинках, правильно? В трьох квадратних сантиметрах, що туди, що назад. Неповних квадратних сантиметрів у нас буде 10. Неповних рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, трішечки 8, 9, 10. Повні, це подивіться, ось у нас, бачите, середина. І то повних 3, подивіться, бачите? Тому що повно, заповнено, повністю зафарбовано всі три клітиночки, ви бачите? Ось, рахуємо, 1, 2, 3, це повні зафарбовані клітиночки. Ні, бачите, отут частинка його не зафарбована, це вже неповне зафарбування. А тепер рахуємо неповне зафарбування. Ось клітиночка, так, там де хвостик, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 неповних. Але якщо ми переведемо в повні, то це буде 5 квадратних сантиметрів. Отже, давайте тепер подивимося, яка буде площа листочка. Якщо 3 повних зафарбованих клітиночки і 5 неповних, нам потрібно ні. А нам потрібно тут додавати, не множити, а додавати. Тому що у нас є 3 повні клітинки зафарбовані, так? 10 неповних. Але чому 10 неповних ми переводимо з вами, чому стає 5? Тому що коли ми з вами поділимо на 2, то буде 5. Чому? Тому що коли ми всі зберемо їх до кучки, то їх стане всього-навсього 5. Тобто це буде у нас з вами 8 сантиметрів квадратів. Ну давайте подивимося, щоб вам було більш детальніше зрозуміло. Давайте подивимося і знайдемо 709. Запишемо задачу 709. Ні, у вас урок. Шановні, у вас 15 хвилин на перерву, майже 20 була. У вас є час попить, покушать, сходить в туалет? Ні. Будь ласка, отже, сьогодні ми розібрали з вами, а далі будемо дивитися, і ви зараз зрозумієте, як рахувати повні і неповні клітиночки. Отже, нам потрібно з вами обчислити периметри площу прямокутника, у якого сторони 3 дециметри, 5 дециметрів, та квадрата зі стороною 4 дециметри. Порівняти параметри і площі цих фігур. Отже, площа прямокутника зі сторонами 5 дециметрів і 3 дециметри. Як ми знайдемо його площу? Що треба зробити? У нас є площа прямокутника, не площа, нам потрібно знайти площу прямокутника, у якого сторони 5 дециметрів і 3 дециметри. І знайти, будь ласка, площу квадрата. Периметр і площу, вибачте, це вже я. Знайти периметр і площу квадрата, у якого сторона 4 дециметри. Ми знаємо, що квадрат, це у нього всі сторони рівні, тому нам достатньо знати лише його одну сторону. Будь ласка, як ми з вами шукаємо периметр прямокутника? Скажіть, будь ласка, ви зараз наді мною знущаєтесь? Що тут сидимо, у мене нічого, ну, вибачте, там сидимо, нічого, а що відбувається? Обчисли периметр і площу прямокутника, у якого сторони 5 і 3 дециметри. Тобто довжина 5, ширина 3.
Де ти взяв 50 і 30? У тебе 5 і 3, не треба мені перетворювати. І що це я знайду? Периметр. 5 додати 3, це я знайду периметр? Правильно, щоб знайти периметр, нам достатньо також, що нам потрібно? Нам, ми знаємо правило, щоб знайти периметр прямокутника, ми з вами, почекайте, ми з вами що? Нам потрібна сума всіх сторін. У нас у прямокутника 4 сторони, нам відомо 2, значить наступні 2 паралельні, такі самі. Але для початку давайте пригадаємо, а як ми шукаємо площу прямокутника цього? Взагалі площу. Треба довжину помножити на ширину. Отже, давайте спочатку знайдемо площу нашого прямокутника. Це 5 помножити на 3. Щоб знайти площу, це буде 15 дециметрів в квадраті, це площа прямокутника, то периметр, що Андрюша сказав, нам потрібно 5 додати 3 і помножити на 2. Тобто 2 – це дві паралельні сторони, тобто довжина і ширина. Нам ще раз, щоб ми не додавали це, а помножили. Отже, 5 на 3 – це додати 3 – 8, і помножити на 2 – це буде 16 дециметрів прямокутник. Це периметр. Тепер подивіться, у нас є квадрат зі стороною 4 сантиметри. Як нам знайти площу цього квадрата, Рінат? Яка буде площа квадрата, якого сторона 4 сантиметра? Помножити. Ну, що на що, Рінат? 15 на 16. Чим ти береш, що це 15 і 16? Ти мене чуєш? Знайти площу і периметр квадрата зі стороною 4 сантиметра. Квадрат, у якого одна сторона 4 сантиметри. А ми знаємо, що у квадрата всі сторони рівні. Значить, всі його сторони по 4 сантиметри. 16 помножити на 4. Що ти причепився до цього 16, скажи? Де ти взяв це 16, якщо в тебе квадрат зі сторони? 4 помножити на 4. 4 помножити. На що? 4 на 4. Нарешті. 4 помножити на 4. Це буде 16... дециметрів в квадраті, це буде площа прямокутника. То який буде периметр? Даша, ой, Злата, Бабич. Ну, а проще, що ми можемо зробити? Щоб знайти периметр, ми можемо з вами, так, правильно, Злата, сказати, 4 суму чисел помножити на 2, або б ми могли знову 4 помножити на 4 сторони. І в нас буде скільки? 16 дециметрів. Це периметр нашого квадрата. Ну, уважніші трішки будьте. А то, ну, ці завдання розв'язуємо. Таке завдання буде в діагностувальній роботі. Очі по 5 копійок. Начебто перший раз таке робимо. Так. Ну, то, знаєте, говорили, балакали, в одне вухо влетіло, тільки урок закінчився, і сразу повилітало з усіх вух. Так. Порівняйте периметри і площі цих фігур. Отже, площа прямокутника скільки? 15. Що 15? Так, периметр, будь ласка, ой, площа квадрата? 16 дециметрів в квадраті. Що ми можемо сказати? Що площа... Площа квадрата буде скільки менше? Площа прямокутника скільки? 15. Площа квадрата? 16. Тобто площа квадрата більша за площу прямокутника на 1 дециметр квадрата. Що ми можемо сказати про периметри? І в прямокутника, і у квадрата периметри у нас що? Одинакові. Периметр прямокутника та квадрата одинакові, площа квадрата більша за площу прямокутника на 1 дециметр квадраті. Можна так написати. В туалет не можна? Яким? Можна додати чи сторони? Можна... Сначала 5 умножить на 2 плюс 3 умножить на 2. Или же
Сума чисел 5 плюс 3 и умножить на 2. Все. Можно это? Одинаково. Одинаково. Все. Все. Площадь квадрата больше за точку. Так. Все. І коли ніч. Більше за площу просто. Так, будь ласка, давайте подивимося, поки що покладемо наші ручки, подивимося на наступне завданнячко, це завданнячко 710. Нам потрібно знайти площу круга і п'ятикутника за завданнячком 708, так, за ось цією палеткою. Тобто, подивіться, будь ласка, перед нами є круг. Спочатку нам потрібно в цьому кругі полічити, скільки у нас повних зафарбованих клітинок. Дивимося. Раз, два, три, чотири, Максим сказав п'ять. А тепер порахуйте, скільки незафарбованих. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять неповних. Або це скільки? Або це скільки? Дивіться, п'ять повних, а що шістнадцять я нарахую? Ану, один, два, три. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, а, 16, вибачте, це моя помилка. А 16 неповних, так? Отже, 16 неповних, то як нам знайти, скільки це буде повних із 16? Треба їх що, поділити на? На 2. Значить, скільки це буде, не... це буде повних? 8. То як знайти нам площу, будь ласка, тепер? Дивимося, як ми шукали тут площу нашого по схемі. Вам завданнячко 708 буде, ну, допомогою. Як? Отже, якщо повних у нас 5, неповних 16, але ми перевели у повні, це буде 8, то нам потрібно 5 додати 8. І яка це буде площа нашого круга? 13 сантиметрів квадратні. А ну тепер, будь ласка, самостійно за зразком. Повних скільки рахуємо? 1, 2, 3, 4, 5, 6 повних. І неповних рахуємо? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. То скільки це буде? Не 6 плюс 9. Неповні! Неповні. Ну, дивіться, як у нас вийшло 8, Злата? У нас неповних, тобто неповних зафарбованих 16. Але коли ми його складемо все в кучку, то пополам їх стане і стане 8 повних. Ви розумієте це чи ні? Ну, то уявіть, у мене є 5 повних зафарбованих кружечків і 10 неповних. Якщо, наприклад, ну, да? Якщо ми будемо зливати, переливати або зміщувати наші незафарбовані квадратики, кружечки, то їх стане скільки? Вдвічі менше. Чого ж це більше? Значить, їх стане в два рази менше. Отже, що нам треба зробити? Нам потрібно 6 поділити на 4. Ну, тут на 4 з половинкою, так? Тому що, ну, ми беремо до цілого ближче числа, тому що неповних у нас буде 9, а 9 поділити на 2 – це буде 4 з половинкою. Ну, ми беремо ціле число 4, то це буде 10 сантиметрів в квадраті. Треба зрозуміти, що неповних, тобто неповних, не конкретно цілих зафарбованих у нас 9, або 10, або 15, або 20, то їх, якщо зрозуміти, скільки це можливо буде повних, треба просто поділити на 2. Ну, от уявіть. У мене є 6 зафарбованих, ну давайте не 6, давайте візьмемо 7 зафарбованих клітинок і 14 неповних. Що треба зробити, щоб знайти, скільки це буде повних зафарбованих?
Треба просто 14 поділити на 2, це буде 7. І яка буде площа моєї уявної фігури? Треба 7 додати. 7 повних і 14 неповних. Хватить їсти. Ну, мені це нравиться. Взагалі вже офігелі по повній. Ну, це вже взагалі. Давайте я зараз розложу тут та торти, конфети. Ну, я не знаю. Ви що, іздіваєтесь, зарецьки? Що раз подивилася, жує, другий раз подивилася, жує. Давай ще, може, тобі кави зробити. Ну, взагалі вже, ну, чесно. Прям все путаєте по повній. Я ізвиняюсь вже. І ще раз. У мене є 10 повних клітинок, які зафарбовані. Уявляєте, що таке повна зафарбована клітинка? Ось, подивіться, повністю, бачите? Повністю. І ось оце частинки, які не зафарбовані, це не повні. Ну, то уявіть, у мене є 10 зафарбованих і 20 неповних. Ну, то уявіть, у мене є 10 повних стаканів води і 20 неповних. Як нам зробити з них повні стакани? Що треба зробити? Нам потрібно їх що? Позливати. Тобто із 20 нам потрібно позливати. Ну, от уявіться, у мене 20 стаканів по половинці, так? Щоб знайти, скільки це буде повних стаканів із 20, нам потрібно що? 20 поділити на 10. І ми знайдемо, скільки це буде повних. Скільки це буде повних? 20 поділити на 2. 10. Отже, скільки в мене було до того повних? 10. Із 20 у нас утворилося скільки повних? 10. То щоб знайти ось цю площу, нам потрібно що? 10 додати 10. Так само тут, подивіться, у мене є 5 повних квадратиків зафарбованих, 16 неповних. То щоб знайти, скільки це буде повних, нам потрібно просто-напросто було 16 поділити на скільки? На 2. Поясни, будь ласка, як у мене утворилось число 8. Якименко і Швець. Як у мене утворилося 5 додати 8, якщо у нас були числа 5 і 16? Як у нас утворилось число 8? Закри рот. Вибачте, уже так буду говорити. Ти Якименко? Ні, просто Софій, я, мабуть, треба було перевернути камеру і потім отак зробити скрін, щоб мама подивилась, чим ти займаєшся на уроці. Поясніть мені, будь ласка, шановна Швець і шановна Якименко, як у нас утворилося число 8 і число 4? Якщо у нас 5 повних, 16 неповних. Я слухаю вас. Щоденники мені обидві на стіл. Негайно. Будь ласка, і ще раз, попруга, поясни, як у нас утворилося 8. Ми зменшили 2 рази. Скільки в нас неповних? Скільки в нас неповних? Неповних, тобто не зафарбованих було квадрат, ну, клітинок. 16. Щоб зрозуміти, скільки це буде повних, нам потрібно 16. Що зробити? Поділити на 2. Поділити на 2. І ми дізнаємося, скільки це буде повних. А потім оці повні частинки треба що додати, і це буде площею нашого круга і нашого п'ятикутника. Добре, будь ласка, записуємо задачу 712. Будь ласка, периметр прямокутника 48 сантиметрів. Периметр квадрата складає 2/3 периметра прямокутника. Знайди площу квадрата. Тобто, подивіться, нам відомо периметр прямокутника, а периметр квадрата – це 2/3 периметра прямокутника. Тобто, нам потрібно знайти перше що?
Периметр прямокутника, периметр не прямокутника, а периметр чого? Квадрата. Як ми знайдемо периметр квадрата, якщо нам відомо, 2/3 складає периметр, ну, тобто нам відомо периметр прямокутника, а периметр квадрата складає 2/3 від периметра прямокутника. Як нам Давид Першаков знайти? Треба 48 поділити на 3, помножити на 2, це буде периметр квадрата. Так, правильно, записуємо. 48 поділити на 3 і помножити на 2. Передайте. 48 поділити на 3. 16. 16 помножити на 2. 32. Отже, периметр квадрата 32 сантиметра. Скажіть, будь ласка, яке стоїть питання в задачі? А, знайди площу квадрата. Але у нас що? Відомо тільки периметр. Нам, щоб знайти площу, потрібно знати сторони квадрата. Знаючи периметр, Андрюша, як ми знайдемо сторони квадрата? 32 поділити на 2. Правильно, 32 поділити на 4. Це буде 8 сантиметрів, це одна сторона квадрата. А нам для квадрата достатньо знати однієї сторони. Ой, матір Божа, господи. 8 сантиметрів – це сторона квадрата. Що ти, Зарецький, знаєш про квадрат? Що у нього всі сторони одинакові. Так, а зачем 8 помножити на 4? Зачем? Як ми шукаємо з вами площу? Нагадай мені, будь ласка. Нам потрібно для цього знати довжину і ширину. У квадрата довжина яка? Яка довжина квадрата? 8. Ширина? 8. Значить, нам потрібно що? 8 помножити на 8. Буде 64 сантиметри квадратних. От дивіться, ви не уважно читаєте умову і робите ось такі елементарні помилки. І потім ці помилки є у вас у виконанні ваших завдань, ваших задач. Все. Так, будь ласка. Крокуємо з вами далі. Поклали поки що ручки, ми не будемо це записувати. Давайте поміркуємо трішечки з вами. Ящик, що має форму куба. Куб – це у нас що таке, пригадуйте? Куб. Це що куб, це куб. У нас? Це геометричне тіло чи плоска фігура? Куб. Ні, це Зарецьке геометричне тіло, тому що воно яке? Об'ємне. Що ми відносимо до геометричних тіл? Які геометричні фігури? Конус. Конус. Що ще? Кулю, куб, циліндр, паралелепіпед, піраміду. А до плоских ми відносимо що? Трикутник, квадрат, прямокутник, круг. Тобто тіло, які? Плоскі. Плоскі, так? Вони не мають форми. Перед тобою прямо на екрані куб. І ти мені кажеш, що це плоске тіло. Так, отже, ящик має форму куба з ребром 5 дециметрів. Потрібно обгорнути папером. Скільки квадратних дециметрів паперу треба взяти, щоб обгорнути нам цей ящик? Куб. На яку геометричну фігуру плоску схожий? Квадрат. Ну дивіться, якщо ящик має форму куба з ребром 5 дециметрів, то скільки потрібно паперу, щоб обгорнути цей ящик? Ну я ж сказала, що куб, він подібний до геометричної фігури квадрат. Ну до плоскої геометричної фігури це квадрат. Якщо квадрат от всі сторони рівні, то у куба ребра які? Також будуть рівні.
Тобто, якщо одне ребро 5 дециметрів, то і друге ребро 5 дециметрів, правильно? Нам потрібно знайти, тобто, але подивіться, будьте уважні, це ми знайшли тільки одну грань. Одну грань – це ось оцю частинку. А в нас скільки цих граней? 6. То що треба зробити? Молодці, 25 умножити на 6. Це буде скільки? 150 дециметрів квадратних потрібно, щоб обгорнути, будь ласка, коробку, так, у формі куба. Так, добре, будь ласка, я говорила, що це завданнячко усне. А наступне, будь ласка, записуємо. Задача. З 1 літра молока отримують 150 грам вершків. А з 1 кілограма вершків 300 грам масла. Скільки масла можна отримати зі 100 літрів молока? 1 літр молока 150 грам вершків. 1 кілограм вершків 300 грам масла. Зі 100 літрів скільки можна отримати молока? Зі 100 літрів молока скільки можна отримати масла? Ну, перше. Скільки, будь ласка, з 1 літра молока отримують вершків? 150 грамів. Нам потрібно 100 помножити на 150. Що це ми дізнаємося? Скільки вершків буде із 100 літрів молока? Скільки? 1500. Ні. 150 тисяч. 150 ми множимо на 100. У 100 скільки нуликів? До 150 ми додаємо скільки нуликів? 15 тисяч грам, або це буде 15 кілограм вершків. Так і записуємо. Ну, порахуй, скільки це. Так, будь ласка, тепер дивіться. З 1 кілограма вершків 300 грам масла. А в нас з вами 15 кілограм вершків, тобто 15 тисяч грам вершків. 15 тисяч грам вершків. Так? Із 15 кілограм вершків скільки ми можемо отримати масла? Якщо з 1 кілограма 300 грам, а 1 кілограм це тільки не, так, тільки не 15 поділити на 3. У нас грами, значить 15 тисяч грам, нам потрібно що? Чого поділити? Помножити. Або 15 кілограм нам потрібно помножити на 300 грам. Це буде 4500 грам, або це буде 4 кілограма 500 грамів. Тобто із 100 літрів молока ми можемо отримати, 15 кілограмів вершків ми можемо отримати 4 кілограма 500 грамів масла. Так, будь ласка, і останнє завданнячко, яке ми з вами виконуємо. Ні, це не це, будь ласка, ми це не виконуємо. Уже багато і так виконали. Будь ласка, записали рівняння. Рівняння. Яке в нас тут подовження? Дві букви Н. Тільки не там ти ставиш дві букви Н. Рівняння.
Отже, 2 помножити на х, відняти 430, дорівня 360, поділити на 6. З коментуванням, будь ласка, Рінат. 2 помножити на х мінус 430. 36 поділити на 6, це буде 6, то є 60. 2 умножити на х дорівнює 60. 2 помножити на х – це зменшуване, тобто в нас невідоме число. Як ми шукаємо невідоме зменшуване? Мінус. Ні, не мінус. Невідоме зменшуване ми шукаємо дією додавання. Додавання. 2х помножити на х дорівнює 430, додати 60. Це буде 490. І тепер шукаємо невідомий множник. 490 поділити на 2. Надо. Це буде 490 поділити на 2. 245. 245. Будь ласка, записуємо. Дякую, Рінат. Так, наступне рівняння. Х додати. Суму чисел х із 560 поділити на 2 дорівнює 470. З коментуванням, будь ласка, дуже хоче Злата Свистун. Нам треба в скобочках х плюс 560 дорівнює 470 поділити на 2. Щоб знайти невідоме ділене, правильно, нам потрібно, неправильно ти сказала, нам потрібно 470 помножити на 2. Запам'ятайте, якщо ми шукаємо невідоме зменшуване, то ми її шукаємо дію додавання, невідоме ділене ми шукаємо дією множення. Будь ласка, 470 помножити на 2, Злата. Це буде... Ну, 400 на 2 – 800, 70 на 2 – 140. 940. Як ми шукаємо невідомий доданок? Х. 940 відняти 560. Дією віднімання. 940 відняти 560. Х дорівнює. Ну, 940 відняти 60. Скільки буде? 940 відняти 60. 880 відняти 500 буде 300. Златунь, що в нас сонне царство ще? 380. Ну, що це? Так, будь ласка, відкриваємо наші щоденники і записуємо домашнє завдання на завтра. 417, 418 і пишемо діагностувальна робота. Будьте здорові. 517, о, 6, боже, 717, 718, це середа. І поряд діагностувальна робота. Ну, ти можна екран дивитися? День. На який день? Завтра, середа. У нас сьогодні немає української мови. Я досліджуся. Так, будь ласка, на годинничку у нас 10:15, будь ласка, о 10:30 ми починаємо з вами. Я досліджую світ.